На одній із тернопільських станцій техобслуговування сьогодні вночі затримали третього підозрюваного у вбивстві Кременецького активіста Віталія Ващенка. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Був затриманий неодноразово судимий житель Дніпропетровщини, який є організатором резонансного злочину. А саме скоєно 26 травня у Кременці нанесення тяжких тілесних ушкоджень, від яких помер депутат Кременецької міської ради. Віталій Ващенко вказані особі на даний час оголошено про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, тернопільські правоохоронці встановили чотирьох осіб, причетних до вбивства Віталія Ващенка. Напередодні затримали двох виконавця і пособника. Ще один у розшуку.